Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону. 4 жовтня. Сьогодні у випуску. Одна з найбільш шанованих професій в усьому світі. Чи пам'ятають сумчани свою першу вчительку? На Сумщині поліцейські викрили шахрая, який здавав в оренду чужі квартири. Комфорт і затишок дітей – понад усе. У 4 дитячих садках Кроливця вперше за роки існування закладів встановили сучасні енергозберігаючі вікна. Свято педагогів. Грамоти, квіти та щирі слова вдячності. За повсякденну та невтомну працю з нагоди професійного свята приймала освітянська родина Сумщини напередодні Дня працівника освіти, яке відзначається у першу неділю жовтня. В театрі імені Щепкіна зібралися люди почесної професії. З тими, хто обрав фах за покликом серця та присвятив своє життя вихованню молодого покоління, спілкувалися наші журналісти. Красиві, усміхнені та з гарним настроєм. У театрі імені Щепкіна педагогічна еліта Сумщини відзначає своє професійне свято. Ніна Григорівна не уявляє свого життя без улюбленої справи. За її плечима 4 десятиліття плідної роботи на педагогічній ниві. Вчителем мріяла стати з дитинства і ні на мить не пошкодувала про свій вибір. Казав один мій учень, це діагноз, каже, це не професія, це діагноз. Якщо вже цим захворів, то назавжди, якщо справжнє покликання, я думаю, мабуть, так воно і є. Переваги, що ти завжди з дітьми, ти молодий, в тебе вирує життя, покоління змінюється. Ну, а недоліки, мабуть, найбільше засмучує те, що не завжди всі виконують домашні завдання. Педагоги говорять, якою б складною не була їхня професія, все одно переваг в ній більше. А добро, віддане дітям, завжди повертається у вигляді найбільшої нагороди – любові учнів. Вчора я зайшла в третій клас, і там діти робили порубки. Різні порубочки, третій клас. І я запитала, для кого ви це робите? А вони сказали, для своїх мам, бабусь. А хлопчик, у нього нема матері. І коли я вийшла, я вийшла з коридору, він підійшов до мене і сказав, а можна я вам подарую? Він подарував оце для мене, ну все, це оце, отакі, розумієте, дитина повірила мені, я не знаю чому. Але це найдорожчий подарунок, який я отримала за все своє життя. За повіту педагога-новатора Василя Сухомлинського, серце віддають дітям, дотримується і нинішнє покоління вчителів. Їх не лякають освітні реформи, вони готові до змін і знають, як зацікавити сучасних дітей на уроці та прищепити їм любов до знань. Найцікавіше працювати, напевно, що з дітьми. От, ну і так як батько був також вчителем, то, мабуть, по династії передалося. Знання на перше місце не треба ставити. Головне, щоб дитина з уроку виходила щасливою і задоволеною. Для очільника Сумщини це свято особливе, адже сам за фахом педагог. Говорить, професія заслуговує найвищої поваги, похвали та захоплення. Від вас і від нас залежить майбутнє України. Від того, як ми реалізуємо норми нового закону про освіту, як ми реалізуємо те, що передбачено проєктом «Нова українська школа», те, як ми будемо ставитись кожен до своєї роботи, залежить майбутнє і нас, а головне – наших дітей, оскільки вони формують нову українську націю, нову українську еліту. А Сумщина з тими показниками, які є досягнення завдяки вашій щоденній наполегливій роботі, займає провідні позиції. Згадують та завдячують своїм вчителям і регіональні посадовці. Вони дуже багато зробили в моєму вихованні. Я не найкраще був учень по поведінці, але вони знайшли ключики до мене. І от я зараз перед вами, голова обласної ради, і дякуючи моїм вчителям. Тому я дякую всім
вам за вашу роботу. Вона у нас була, от зараз, як показують нову українську школу, от вона у нас така була, да. От у нас дійсно, ми у нас такі інтересні були, цікаві уроки. Вона нас постійно кудись вивозила на природу. Ми, куточок у нас такий живої був, природи в кабінеті. Ну це постійно, от дійсно, от в ті роки, коли я навчалася, це була у нас тоді нова українська школа. Це великі люди. Бо це дуже важкий процес, дуже навчання і виховання. Для того, щоб навчати, ну, треба такий хист мати, підійти до кожної дитини індивідуально. Педагоги, вчителі і вихователі отримують почесні грамоти та квіти. Ректор СНАО Володимир Ладика – удостоєний звання «Заслужений працівник освіти України». Не професія, а покликання душі. Так в один голос говорять про свій життєвий вибір вчителі. Святковий концерт дає позитив і наснагу, аби з новими силами повернутися до щоденної копіткої і такої важливої справи – виховання молодого покоління. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Комфорт і затишок дітей понад усе. У цьому впевнені сумські укропівці. За сприяння партійців у 4 дитячих садках Кролевця вперше за роки існування закладів встановили сучасні енергозберігаючі вікна. Як змінилися умови – дивіться у сюжеті. У Кроловецькому дитячому садку номер 7 навчається 120 дітей. Для них облаштовують всі належні умови. Проте основна проблема виникає під час холодів. Через те, що вікна у закладі не замінювали вже багато років, щоразу виникають протяги. У нашому закладі протяги гуляли не тільки коридорами, а навіть кімнатами, де відпочивали і займалися діти. Вікна не були замінені з початку відкриття закладу. А для дітей, так як вони більше тут проводять часу, створити затишні комфортні умови – це найголовніше питання. Така ж ситуація ще у 3 дитсадках. Заміна вікон у всіх закладах – дороговартісна процедура, говорить міський голова Кролевця. Тож за допомогою звернулися до народного депутата, голови політичної партії «Укроп» Тараса Батенка. У нас була край тяжка ситуація, край жахлива, можна сказати, ситуація з вікнами. Особливо в цьому дитячому садку. Тут вікна просто випадали. І Тарас Іванович відгукнувся на моє прохання, і було виділено 300 тисяч гривень депутатських коштів. І ось ми бачимо цю картину, коли в цьому закладі, в дитячому садочку номер 7, стоять нові вікна. Позитивні зміни бачать і батьки. Ви знаєте, ми в садик ходимо вже більше 3 років. І спасибо большое Александру Михайловичу, который откликнулся на наши просьбы, так сказать, сделал хорошую инвестицию в будущее Украины. Ребенок перестал болеть, стало теплее намного. Ну, просто мы не нарадуемся, если честно. Это не только моё мнение, это отзывы и всех остальных родителей. Нові енергозберігаючі вікна партійці встановили і у 6-му, 11-му та 12-му садочках. Кошти були виділені у 2017 році за рахунок субвенції із державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку. Вирішено було на 7-й садочок 198 тисяч для заміни вікон, значить, 6-й садочок – 60 тисяч гривень, садочок номер 11 – 30 тисяч і 12 тисяч – це садочок номер 5. Тобто вибирали все максимально, де які є проблемні місця. Здоров'я та комфорт дітей мають бути у пріоритеті, говорять укропівці. І неважливо, у якій частині України знаходяться заклади. Приклад тому – голова партії Тарас Батенко. Хоча він і депутат по мажоритарному округу від Львівщини, але він допомагає таким потужним громадам, як громада міста Кролевця. І це показує те, що ми можемо разом зробити дуже велику потрібну справу для наших громад. Я впевнений, що зараз батькам дуже
дуже спокійно привести своїх дітей в цей дитячий садочок, тому що вони впевнені, що тут буде затишно, тепло і гарно їх дітлахам. Партійці запевняють, мають домовленість із народним депутатом Тарасом Батенком щодо подальшого спрямування депутатських коштів на розбудову інфраструктурних об'єктів Кролевецької громади. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині поліцейські викрили шахрая, який здавав в оренду чужі квартири. Юнак встиг здати 5 помешкань і заробити 18 тисяч гривень. Зловмисник діяв за добре відомою схемою. Розповсюджував оголошення про здачу в оренду квартири на одному із сайтів. Потім сам знімав помешкання на добу, які і пропонував потенційним орендарям. Із клієнтів брав передплату за перший і останній місяць проживання. Віддавав ключі, після чого зникав. Потім з'являвся справжній господар квартири. До мене прийшов мужчина, представився, він іскав мене, показав мою фотографію, сказав, що так і так я знімаю його квартиру. Я живу в його квартирі. Я була в шокі, це м'яко сказано. І той парень не бере ні трубку, нічого. Він забрав 5 тисяч і все. Аферистом виявився 21-річний раніше судимий мешканець Шостки. За 2 місяці за такою ж схемою юнак встиг здати 5 квартир у своєму місті та у Глухові. На афері хлопець заробив 18 тисяч гривень. У скоєному затриманий зізнався. Дійсний час проводяться слідчі дії, вина його доказана в повному обсязі. За санкцією статті цьому юнаку загрожує позбавлення волі на срок до 3 років. Олександр Соколов продовжує відстоювати інтереси сумчан. Правозахисник подав позов до суду на оскарження рішення Департаменту соціального захисту щодо відмови у призначенні субсидії. Який вердикт винесли служителі Феміди, знають наші кореспонденти. Згідно травневої постанови Кабінету міністрів України щодо призначення субсидій, чимало українських родин втратило право на державну допомогу. Правозахисник продовжує захищати права сумських сімей. У стінах Сумського окружного адміністративного суду розглядають чергову справу за позовом Олександра Соколова. Заскарження відмови у призначенні субсидій для однієї із пенсіонерок, яка звернулася до нього за юридичною допомогою. Ситуація виглядає наступним образом. Тобто совершеннолетня дочка прописана в квартирі, але фактично не проживає, тому що живе в іншій країні. Вот. И работники соцзащиты, на наш взгляд, поступили незаконно, приняв решение об отказе в назначении субсидии ее маме, то есть пенсионеру. Этот вопрос на сегодняшний день стоит очень остро, потому что грядет отопительный сезон, повышение тарифов, обесценивание пенсий. Правозахисник підготував десятки позовів до суду щодо відновлення права сумчан на субсидії. Работники департамента считают, что членом домохозяйства является лицо, которое только зарегистрировано. Но такого постановления не написано. Наоборот, в постановлении указано, что членом домохозяйства является лицо, которое зарегистрировано и фактически проживает. Вот они и фактически проживают, почему-то не хотят учитывать и читать. Им, они читают только то, что им выгодно. А выгодно им, судя по всему, одно – это лишить как можно больше людей субсидий, причем лишить не своими руками, а руками цих же людей. Засідання справи переносять. Про прийняте судом рішення стане відомо наступного тижня. Надіюсь, що все-таки справедливість восторжествує і вже на отопительний сезон люди зможуть отримати субсидії. Олександр Соколов говорить, і надалі готовий надавати безкоштовну юридичну підтримку городянам. Я призываю і обращаюсь к сумчанам, щоб вони не вірили працівникам соцзащити. И не прислушивались к их советам. Потому что, как вы были свидетелем, сейчас они в суде говорят, а докажите, что мы там что-то советовали и приказывали указывать. Но к нам вот каждый день приходит по 20 человек, и все говорят одно и то же в один голос, что у нас отказываются принимать документы, пока мы не напишем так, как выгодно, и просят работники соцзащиты. Если люди не знают, как заполнять, пусть они обращаются к нам и приходят в нашу общественную приемную, которая находится напротив центрального ЗАГСа, второй этаж гостиницы «Воскресенская». Точный адрес – площадь Независимости, 15. Алина Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. Вони ніколи не пасували перед труднощами і сумлінно розбудовували країну після перемоги у Другій світовій.
Люди, які пройшли великий життєвий і трудовий шлях, зібралися разом у бібліотеці імені Шевченка на творчий вечір. Сумчан поважного віку привітав депутат обласної ради Андрій Кисіль. І з яким настроєм і подарунками зустрічали свято, дивіться далі. Жовтень – місяць багатий на свята, і одним із найважливіших є Міжнародний день людей похилого віку. Хоча самі пенсіонери воліють, аби їхній вік називали поважним, бо жартують, хилитися додолу ще не збираються. На творчий вечір у бібліотеці Шевченка збираються активні читачі з усіх філіалів міста. А ось вони вбралися до шлюбу понад півсторіччя тому. Золоті пари – проєкт, який бібліотека реалізує вже багато років, популяризує сімейні цінності. Унікальні подружжя діляться власним секретом сімейного довголіття. Діти хороші, нас шанують, поважають. І мені кажеться, за цього й ми ж. Ніяких. За що полюбили чоловіка? Красивий був, моряк. В любві признайся, Льонечка, сейчас. Обов'язково. Уже несколько разів. Секретів ніяких немає. Просто любов і все. Син, коли дзвонить сюди, мамочка, папочка. Золоті пари – гідний приклад наслідування і те, до чого кожен повинен прагнути, певний депутат обласної ради Андрій Кисіль. На свято завітав не з порожніми руками, у подарунок книги і величезний торт. Його з любов'ю пекла дружина обранця з кращими кондитерами Сум. Мої діти, я, знаєте, у них субота-воскресіння – це найлюбимий день. А чому? Тому що вони біжуть к нашим бабушкам. Кожен із вас – це наша історія. Кожен із вас – це от та любов, от та мудрость. Пенсіонери єднаються в клуби і товариства за інтересами, бо хочуть, аби і в солідному віці їхнє життя було цікавим. Аби зустріч запам'яталася ветеранам, свою творчість дарують артисти. Деякі з пісень співають усі гуртом. Найбільше у цей складний час українцям допомагає гумор, певна заслужена журналістка України, письменниця Світлана Геренко. Я думаю, що він взагалі основа нашого життя, особливо, коли приходять платіжки. Нам, пенсіонерам, багато не треба. Нам треба все. Світлана Геренко зачитує уривки з гумореськи «Мобільна сила», а ще поради пенсіонеру-початківцю і життєдайні тости. І все-таки світ починається з мужчини. От тої половини, що рай собі несе, і муку, і цвітіння, бентежність, і тремтіння. Та голос з неба дзвінко – це дар для тебе, жінко. За веселими розповідями та співом час летить, як одна мить. Ні, присняться мені бездонні глаза, міле мамочки. Шанувати батьків, ветеранів, людей поважного віку – наш обов'язок, певен Андрій Кисіль. В початку октября ми завжди відмічаємо Міжнародний день людей похилого віку. Але я думаю, що правильно буде сказати не похилого, а поважного. І це неправда, коли некоторые заявляють, що у представителей старшого покоління все в прошлому. Возраст чоловіка определяється не цифрами, записаними в паспорті, а полезним опытом, оптимізмом, щедрістю душі. Уміють ці люди бути на висоті, хранять чувства, воспоминання, з юмором сприймають багато явлення сучасної житті. У невимушеній дружній атмосфері депутат поспілкувався разом із ветеранами за солодким столом, згадав батьків та власну бабусю, якій вже 97. Та попри вік, вона і досі лишається активною на заздрість молоді. Її та представників старших поколінь Андрій Кисіль називає справжнім скарбом України. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Букварі, портфелі, учнівська форма та перший шкільний дзвінок. І лагідний, але часом суворий погляд людини, яка колись повела у світ знань. Напередодні Дня вчителя ми поцікавилися в сумчан, чи пам'ятають вони свою першу вчительку. Яка вона була? Ну, була така молода, красива, умна, стройна, весела, дающая знания. Знаешь, что хорошее было? Помню имя и отчество, и фамилию помню. Хорошая была учителька. Так то дети-то были хорошие, не такие, как зараз. Я вспоминаю, что она и одновременно уроки пения вела. Она сама была Днепропетровская, я еще жил в Азербайджане.
И она очень такая была учительница. Я однажды заболел даже корью. В первом классе она пришла домой. Там несколько дней мне помогала. Прекрасный воспоминание. Всех учителей помню по имени, отчеству. Все-таки сейчас учителя наши было больше уважения. Сейчас, к сожалению, немножко ситуация поменялась. Тем не менее, самая благородная профессия. Уже, конечно, ее нет, она в живых. Старательная, внимательная, которая желала дать свои знания, передать свои знания нам. И это ей, я думаю, что для меня, как по мне, ей это удалось. Я лишь добре могу сказать. Лариса Васильевна у меня была первая учительница. Средняя школа 26. Только очень хорошая, могу сказать. Тогда были педагоги от Бога, да. Прививали доброе, вечное. У нее все было. Душевность, доброта, отдавала все себя ученикам. Не то, что сейчас. И все, которые она выпустила нас, все закончили или высшее учебное заведение, или военное училище. Добрая, да, хорошая. Мы к ней в гости ходили потом, проведывали, когда ушли уже. Она ушла от нас. Хорошая была учительница. Фамилия не помню, Надежда Константиновна помню. Вона дуже добра. Вона завжди нас на контрольних жаліє. Вона нам завжди ставляє хороші оцінки, коли ми добре сидимо тихо. А чому вона вас навчила? Вона нас навчила считати, читати математики української мови, щоб ми захищали дітей младших, якщо їх б'ють, щоб ми не били дівчат. І щоб ми через дорогу добре переходили. Дуже добра була, дуже хороша. Це в першому класі, але вона в нас недовго там працювала, вела уроки. Я її так помню, Валентина, а по батькові забула. Але пам'ятаю. Я пам'ятаю свою першу вчительку, це Ірина Михайлівна з Херсонської області. Можу сказати, що вона була дуже ввічлива з нами. Ну, тільки гарні спогади про неї. З усмішкою завжди про неї згадую. Можу їй передати привіт, якщо можна. Привіт, Ірина Михайлівна. Не забувайте мене. Я думаю, що я ще повернусь у вашу школу. Навчаюсь педагогічно. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.